Рятують від тривоги та вчать долати страхи. У Дніпрі відкрився простір психологічної допомоги для переселенців «Рехаб-центр». Це спільний проєкт благодійного фонду «За майбутнє України» та Дніпровської міської бібліотеки. Ініціатива націлена на відновлення психічного стану постраждалих внаслідок війни. Приймають як дорослих, так і малих. Для них проводять майстер-класи з арт-терапії та пригощають смаколиками. Деталі в сюжеті. Весело, галасливо та, головне, безпечно. У Дніпрі для переселенців створили куточок спокою, де можна відволіктись від війни та отримати психологічну допомогу. З моменту бойових дій на території України ми виділили те, що люди, які знаходилися особливо в бойових точках, гарячих точках, вони мають ті чи інші психологічні нарушення, да? Психічні нарушення, а також дуже сильно страждає психіка дітей. Ми вирішили організувати центр психологічної підтримки і реабілітації людям по дальше на время боевых действий на территории Украины. А в частности, первоочередно, наша задача – это забота о восстановлении психического здоровья детей. Рехаб-центр тільки-но відкрився, однак кількість охочих емоційно сховатися від війни переповнюють кімнату. Це маленька Мірана. Їй усього 3 рочки, однак вона вже знає, що таке війна. Місяць тому дівчинка тікала разом з батьками з розбомбленого Маріуполя. Родина тиждень провела у дорозі і нарешті опинилася у Дніпрі. Я намагаюся тримуватися всіми силами, спілкуюся з психологом. Звісно, розплакалась. Розумію, що ще не пережила, ще не осознала все, що втратила, тому робота ще потрібна. І ми дуже раді, що є такі люди, відкрили такий центр, тому що дійсно підтримка і допомога потрібна багатьом. Евакуювався з Маріуполя і пан Роман. Каже, тікали з-під вогню ледве не пішки, знаходячи прихисток у різних населених пунктах, доки не дісталися Дніпра. Велика група людей пішла іменно 11 кілометрів пішком до цих автобусів. Ну, по пути там нашу групу ще ми попали під обстріли, під Васильівкою там були бої якраз. Теж дуже було так напряжено там. Автобуси без фар їхали потихонечку ночі, щоб не попасть на глаза. Люди, що пережили всі страхіття війни, потребують допомоги. У центрі з ними говорять, проводять групові заняття з психології та вчать, як подолати тривожність. Для дітей інший підхід. Страхи лікують майстер-класами, іграми та смаколиками. Мені дуже тут подобалось. Я зараз читав комікс такий. Мені тут подобаються всі ігри, доброта волонтерів, що тут угощають. Психологи не тільки розповідають, як рятуватися від тривожності та стресу, а ще й вчать, як правильно спілкуватися на ці теми з дітьми. Звертатися до цих своїх природних інстинктів і відчувати свою дитину. Важливо з нею спілкуватися про те, що її хвилює, оскільки дорослі часто спілкуються на важкі теми, але уникають цього спілкування з дітьми, а вони ж це чують і не можуть це ні з ким проговорити. Стати частинкою рехаб-центру може кожен. Простір психологічної підтримки працює по буднях з 10 до 14. Вхід безкоштовний. Дар'я Пшенична, Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».